Затища перед бурею чи кінець епохи тарифних воєн? Яких сюрпризів чекати у платіжках за комуналку? Чому мери українських міст бояться зими як вогню? І де шукатимуть гроші на опалення шкіл та лікарень? Слуги на курорті. Чому президент зібрав усіх своїх депутатів в елітних готелях Трускавця? Кому вручили партійний Оскар? І скільки нових міністрів з'явиться після повернення слуг до Києва? Армія сказала «треба», НАТО відповіло «так». Скільки військ Альянс надіслав в Україну? В кого вони стріляють на суші та на морі? І чому туди полетів сам головнокомандувач та взяв із собою тільки подробиці тижня? Заїжджай і живи. Мін'юст розпочав нову акцію з продажу тюрем. Які буцегарні пустять з молотка, що буде на їхньому місці і куди поділись в'язні? Поговоримо з міністром юстиції. Сам собі режисер, продюсер та гример. Як за кілька хвилин кардинально змінити зовнішність та стати кумиром мільйонів? Скільки заробляють українські блогери і де навчають майбутніх тіктокерів? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Почну сьогодні з політичного детективу, з елементами шпигунського скандалу та з любовною сюжетною лінією. Головний герой – Міхаїл Саакашвілі. У п'ятницю ввечері його заарештували в Грузії. Зараз він у СІЗО Тбіліської в'язниці Руставі. Про те, що Саакашвілі збирається в Грузію, де проти нього відкрили кілька кримінальних проваджень, він розголосив доволі широко. Усе, аби підтримати рідну партію на місцевих виборах. До речі, партія ця програє. І досі секрет, як він потрапив на батьківщину. Принаймні, грузинська влада відкрила щодо нього ще одне провадження за незаконний перетин кордону. Поїздка Саакашвілі спричинила міжнародну колізію. От з одного боку, його арешт у Грузії є логічним. Про це політика неодноразово попереджали. З іншого, офіційний Київ не може на це не реагувати, оскільки Саакашвілі – український громадянин та ще й при посаді. І про детектив із затриманням, і про реакцію перших осіб, і про несподівану амурну історію. Дивіться далі. Це відео облетіло весь світ. Прем'єр-міністр Грузії офіційно підтверджує, екс-президента Міхаїла Саакашвілі заарештовано. Уже за годину грузинська поліція публікує відео. В оточенні оперативників усміхненого Саакашвілі в кайданках везуть у СІЗО. Наступні два дні справа Саакашвілі не сходить із перших шпальт. Її коментують президенти, міністри, депутати і політологи. І з кожним новим повідомленням вона обростає додатковими подробицями. Від незаконного перетину кордону до несподіваного кохання. То в чому ж обвинувачують колишнього президента Грузії? Навіщо він повернувся додому? І що тепер буде з одним із найекстравагантніших політиків? З цього відео все і почалося. Напередодні арешту Міхаїл Саакашвілі дотримався обіцянки і таки прилетів у Грузію. Я приїхав, щоб допомогти вам. Іншого виходу у нас не було. Я не боюся нічого. Не бійтеся і ви. Про те, що екс-президента затримують, сумніву не було. Ще 7 років тому проти нього відкрили низку кримінальних проваджень. Саакашвілі обвинувачували в корупції та незаконному помилуванні вбивць відомого банкіра. А в 2018-му навіть заочно засудили до 3 років тюрми. Від грузинського правосуддя Міхаїл переховувався в Україні. У 2015-му з рук Петра Порошенка отримав український паспорт. Встиг попрацювати губернатором Одещини і публічно почубитися з тодішнім міністром Аваковим. Критику Порошенка вже 17-го року Саакашвілі офіційно позбавили українського громадянства. І кримінальне провадження відкрили вже в Україні. Далі була спроба сховатися від силовиків на даху, арешт, депортація та кілька невдалих спроб прорватися через кордон. І зрештою 2 роки тому вже за президентства Зеленського Міху хлібом сіллю зустрічають в аеропорту. Он не думал, не колебался. Это человек, у которого слова не расходят с делом. После первого тура он сказал, что мне надо вернуть гражданство, и он вернул. Пацан сказал, пацан сделал.
Після повернення в Україну Саакашвілі прогнозували політичну кар'єру. На Банковій навіть планували призначити його віце-прем'єром із впровадження реформ. Але передумали. Зрештою, Міхаїл Ніколозович став головою виконкому Національної ради реформ. Утім, Саакашвілі ніколи не приховував. Його серце завжди з Грузією. Він неодмінно повернеться. Торік через такі заяви навіть було дипломатичне протистояння Києва з Тбілісі. Кожна його заява закінчиться тим, що українського посла викликають в МЗС Грузії і висловлюють йому там своє невдоволення заявами пана Саакашвілі. Тобто тут дисбаланс в чому? Що приватна особа виступає, а держава за це, перепрошую, відгрібає. Улітку 2020-го Саакашвілі так і не наважився повернутися в Грузію, бо на нього там чекало ув'язнення. Утім, цієї політичної осені, у переддень місцевих виборів, політик таки прилетів на батьківщину. Далі спецоперація, брифінг грузинського прем'єра і Саакашвілі за ґратами. Реагувати на ситуацію спершу довелося вітчизняному МЗС. Українська сторона наголосила на необхідності повного дотримання законних прав Міхаїла Саакашвілі, звернулася із запитом на його відвідання українським консулом задля надання консульської і правової допомоги. Згодом президенту. Я як президент повинен думати про нього як про громадянина України. А чому він так зробив? Ну, є там місцеві вибори. Напевно, він думав, що це такий політичний крок. Напевно, хоча я не знаю. Вважаю, що це неправильно, все ж таки він у державній владі знаходиться, і це неправильно. За словами Зеленського, Саакашвілі не радився з Банковою про повернення в Грузію. Та й сам приїзд Міхо ще той детектив. Квитки на авіарейс, які він напередодні публікував у соцмережах, виявилися фейком. Бо на борт того літака він так і не сів. У Грузії проти нього відкрили ще одне провадження – за незаконний перетин кордону. Водночас українське МЗС наголошує – у внутрішні справи Грузії не втручається. У Тбілісі, кажуть, занепокоєння Києва розуміють. Спокійно, мирно у нас будуть роз'яснення з усіх питань, і наші відносини з Україною так само будуть розвиватися, як розвивалися до цього. Неприпустимо, щоб одна особа брала в заручники стратегічне партнерство між Грузією та Україною. Повернення Саакашвілі підігріло і не без того напружену ситуацію в Грузії. Опозиція, ідейним лідером якої є колишній президент, сподівалася мобілізувати протестні настрої та домогтися розпуску парламенту. Вони відкрито називали місцеві вибори своєрідним референдумом. Проте, схоже, це перезавантаження влади не вийде. За даними грузинського центру виборчкому, керівна партія набрала понад 46% голосів. І ситуація з арештом Саакашвілі навпаки зіграла їм на користь. Міхаїл Саакашвілі винний, і природньо, що він понесе відповідальність за скоєне. Не щухають пристрасті щодо політика і в Україні, і не лише політичні. Народна депутатка від «Слуг» Єлизавета Ясько оприлюднила відео, де напередодні арешту вони з Саакашвілі говорять про почуття одне до одного. Я думаю, що просто треба оголосити, що ми разом. І ми закохані один в одному. І це зізнання наробило не менше шуму, аніж арешт. Оскільки ще всередині вересня дружина Саакашвілі Сандра Руловс виклала фото зі спільного відпочинку в Греції. Сама Єлизавета Ясько в Трускавці так прокоментувала ситуацію. Зараз я і особисто, і політично не можу мовчати, і для мене важливо захищати його як людину, яка є дуже близькою мені, але також ця людина є громадянином України, і я як політик мушу це робити. Подальша доля Саакашвілі – інтрига найвищого калібру. Президентка Грузії вже заявила, про помилування і мови не може бути. Сам Міхаїл не визнає свої провини, а без цього, навіть технічно, з нього неможливо зняти судимість. Наразі він вже оголосив себе політв'язним та розпочав голодування. Катерина Кравець, Ольга Жидецька, Вікторія Парфенюк. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.
Якщо історія з арештом Саакашвілі лише набирає обертів, доля іншого українського політика Дмитра Разумкова, схоже, вже вирішена. Принаймні, президент сьогодні у Трускавці заявив, що він уже, цитую, не член команди. Слуги ж зібрали більше як 150 підписів, необхідних для початку процедури відкликання. Нагадаю, 2 роки тому Разумков прийшов до політики разом з командою президента. І до початку цього політичного сезону серйозних претензій до нього не було. Принаймні, їх не виносили у публічну площину. А от каталізатором конфлікту стала деолігархізація. Спікер відкрито критикував законопроект і перед другим читанням надіслав його на розгляд Венеційської комісії. Тож останній місяць чутки про його відставку активно ширилися кулуарами. Зрештою, Дмитра Разумкова не запросили на з'їзд фракції в Трускавці. Сам він прокоментував це так. В мене не було ні конфліктних ситуацій зі фракцією, тим більше я не був запрошений на фракцію про те, щоб про щось поговорити, про якісь конфлікти. А думаю, що була задача, Давид Георгійович її виконав. Свою позицію я буду відстоювати і публічно, якщо треба, запросять на фракцію, прийду. Я думаю, що я зможу відповісти на кожне запитання і кожному колезі. Та вже з понеділка у парламенті почнуть процедуру відставки спікера. Про це заявили в Трускавці. Усі ці 3 дні, які слуги провели на курорті, з ними була і наша Христина Гашенко. Тож, вона бачила і як працювали, і як розважалися депутати від монобільшості про трускавецький партійний вікенд. Подивіться далі. П'ятниця. Від самого ранку туристичний Трускавець, який став політичним центром в оточенні правоохоронців. Патрульні екіпажі всюди під охороною і місцеві готелі. Традиції депутати не зраджували, як і минулого разу виїзне партійне засідання запланували у 5-зірковому комплексі. Класичний номер для 2 – 3440, для 1 – 2840. Вартість номерів. Найдорожчий – це йдуть апартаменти. 19900. Вартість номера. Відомо, що тут у напівлюксі оселився голова фракції «Слуг» Давид Арахамія. У номері спальня, вітальня та ванна із мармуром. Зі сніданку все це коштує більше як 6 тисяч гривень за добу. Натомість більшість депутатів поселилися у дешевших готелях, але туди журналістів не пускають. Люди ходять, а нам чому не виходять? Люди виходять з готелю? Бо люди у нас проживають в даний момент. Ми теж хочемо поселитися у вас. Я не маю права. Не пускають і в інший готель. Тут ціни на найдешевші номери від 4000 гривень. У ціну входить сніданок та спа. Всі номери, а тут їх майже 200 зайняті. Навіть найдорожчий – за 20 тисяч гривень. Пряма вказівка адміністрації – не пускати кореспондентів. Про заброньовані апартаменти із депутатами говоримо на сходах біля готелю. Микита Потураєв до Трускавця приїхав на авто. Каже, його власних грошей на номер вистачає. Номер коштує близько 3000 гривень. От, ну, це, в принципі, те, що можна осилити за депутатську зарплату. Так, ніяких я там додаткових не буду брати сервісів. Та не всі за готель платили самі. Це партійні кошти, це готель, це буде відображено все в деклараціях. Чого приїхали у Трускавець, точно знали не всі депутати. Багато хто навіть не знає, що буде відбуватися. Я не знаю, що програму. Та прогнозують, цього разу не вчитимуться, як 2 роки тому, а підбиватимуть підсумки свого депутатського екватору. А ще вершитимуть кадрові ротації. У всіх на слуху можлива відставка голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. У мене є багато і питань до його роботи. Голосування за легалізацію медичного канабісу, саме його позиція, багато в чому завалила цей законопроект. А це велика кількість дітей, які не отримали доступ до медичного канабісу, він міг вже працювати. Я вважаю, що є конфлікт між президентом і спікером парламенту. Тому цей конфлікт має бути логічно вирішений. В який спосіб він буде вирішений, ми будемо дивитися. Це залежить не тільки від фракції, це залежить від Дмитра Олександровича також, від позиції президента. На засіданні Дмитра Разумкова не було, бо його не запросили. Натомість підписні листи за його звільнення Давид Арахамія таки взяв із собою. Я забрав листки, і ніхто нічого, ніяких підписів не забрав. Нас не про Разумкова. Нас ця подорож. Заздалегідь планувалось. Питання Разумкова взагалі не порушувалось. У нас екватор по роботі Верховної Ради. День другий, субота. На виїзне засідання приїхав президента. Із журналістами не спілкуються. Хоча перше питання про того ж таки Разумкова. Які стосунки з Разумковим?
нам таки вдалося потрапити на закрите засідання серед депутатів її урядовці. Ранок, кажуть нардепи, розпочався із зауважень, зокрема, до роботи митниці. А ми бачимо, що керівництво митниці, воно змінюється, а надходження до митниці, вони не збільшуються. Та основне завдання другого дня – робота у спеціальних групах. Таких тут 8 по напрямках. Ну, наприклад, там гуманітарна політика – це гуманітарні закони. Якщо це економічна політика, які конкретно дії ми будемо і закони приймати для того, щоб там наша економіка зростала. Ми зараз спілкуємося один з одним, які можливості в нас є реально, щоб вони були підкріплені бюджетом, щоб вони були підкріплені законами. Який стратегічний напрямок буде на наступних, умовно кажучи, 3 роки? Руслан Стефанчук – людина, про яку говорить не менше, ніж про Дмитра Разумкова, бо саме Стефанчука у кулуарах називають його наступником. Сам він це не підтверджує, але й не спростовує. Станом на зараз моя посада перший віце-спікер Верховної Ради України. Ми будемо йти от крок за кроком, подивимося, як визначиться фракція, як визначиться зал. Після цього ми будемо говорити про пріоритети, про завдання і про все інше. Я ніколи не загадую наперед. Про можливе звільнення Дмитра Разумкова нам ексклюзивно вдалося поговорити із Володимиром Зеленським. Жодних особистих конфліктів між ними немає, каже президент. Тим паче зі спікером він не говорив. Натомість широкий публічний розголос з боку Разумкова схожий на політичну акцію, певен Зеленський. Питання щодо, ви зараз піднімали спікерство, і питання щодо уряду. Це питання не про особистості. Це наші обов'язки. Тому дуже просто. Там, якщо ми боремося з олігархами, підпишіть закон, все дуже просто. Якщо не підписуєте, шукайте іншу команду. Якщо ви вкладаєте своє життя в боротьбу з людьми, які робили все, аби ми не були єдиною країною, якщо ви підтримуєте санкційну політику, ну, я вважаю, підтримуєте. Зрештою, депутати таки зібрали 150 голосів про відкликання голови Верховної Ради. Депутатське засідання закінчилося не менш яскраво. Увечері провели церемонію нагородження слугам по заслугах. Розпочали її під музичний супровід уже не політика Давида Рахамія, а діджея Девіда Брауна. Вранці неділі роботу фракції підсумував Володимир Зеленський. Він провів прес-конференцію, говорив про все. І про злободенне Разумкова, замах на Шефіра та арешт Саакашвілі. І про глобальну економіку, інфраструктуру, реформи та, звісно, про війну на Донбасі. Та, можливо, зустріч із Володимиром Путіним. Ми готові до цієї зустрічі. Я вважаю, що це правильний крок. Я хотів би зустрітись з президентом Російської Федерації. Мені дійсно зрозуміло, що в форматі тет-а-тет, в такому форматі, зустріч може бути достатньо предметною. Мені зрозуміло, що російська сторона, я думаю, оточення президента Росії не хоче, щоб він проводив цю зустріч зі мною саме в форматі тет-а-тет, тому що ця зустріч може принести неочікуваний результат. Готовий Володимир Зеленський і до зустрічі за мінським форматом. Втім, коли вона відбудеться, невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці тижня, телеканал Інтер, Львівська область. До речі, чи допоможуть слугам зібрані підписи за відставку Дмитра Разумкова? Запитання поки що риторичне. Адже низка фракцій уже заявили, що не голосуватимуть проти голови Верховної Ради і не бачать підстав для його відкликання. Ось як прокоментував цю ситуацію лідер опозиції Юрій Бойко. Мы не видим основания менять спикера. Действия вы должны оценивать весь парламент, а не только монобольшинство. Мы считаем, что спикер в основном соблюдает регламент, занимает действительно позицию соответствующую парламентской президентской республике, и мы за отставку голосовать не будем. Соответствующие замечания мы дали по этому проекту бюджета. В первую очередь это касается финансирования медицины. Там дефицит уже примерно около 50 миллиардов гривен. Кроме того, социальные выплаты надо увеличить. Мы тоже дали соответствующее предложение. Это касается и матерей прирождения ребенка. Это касается и инвалидов, и чернобыльцев. То есть тех, кто действительно требует помощи от государства. И, соответственно, уменьшить выплаты силовикам, поскольку их так реально уже закормили за предыдущие годы. И продолжают это делать и сегодня. Подобные замечания мы дали в бюджет, и мы будем отстаивать, чтобы этот бюджет повернулся лицом к людям. Однозначно надо убирать там все статьи, которые увеличивают фискальную нагрузку на фермеров.
причем малых фермеров, людей, которые сами зарабатывают и выращивают продукцию и продают ее. Это ключевое, то, что мы не согласны с этим законом. Увеличение любой фискальной нагрузки в сегодняшних сложных условиях, оно неприемлемо. Наоборот, требует реально сектор экономики поддержки, а не увеличения налогов. Продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Заїжджай і живи. Мін'юст розпочав нову акцію з продажу тюрем. Які буцегарні пустять з молотка, що буде на їхньому місці і куди поділись в'язні? Поговоримо з міністром юстиції. Убивство з багатьма відомими. Як через 5 років після загибелі журналіста Павла Шеремета його справа почала розвалюватись? І що тепер буде з музикантами та військовими, яких раніше заарештували? Затища перед бурею чи кінець епохи тарифних воєн? Яких сюрпризів чекати у платіжках за комуналку? Чому мери українських міст бояться зими як вогню? І де шукатимуть гроші на опалення шкіл та лікарень? Армія сказала «треба», НАТО відповіло «так». Скільки військ Альянс надіслав в Україну? В кого вони стріляють на суші та на морі? І чому туди полетів сам головнокомандувач та взяв із собою тільки подробиці тижня? Коли в Україні запровадять обов'язкову вакцинацію проти ковіду? Скільки коштує тюрма? І чи справді біженців з Афганістану можуть розмістити в одній з колишніх колоній? Про це ексклюзивно подробицям тижня розкаже міністр юстиції Денис Малюська. Він уже в нашій студії. Добрий вечір, пане міністре. Дякую, що знайшли час прийти до нас. Тим більше, що вихідні у вас були насичені. Не можу не скористатися нагодою. Давайте про тюрму трохи пізніше поговоримо. Ви щойно повернулися з Трускавця. Ну, не буду вас мучити, що ви там більше робили, працювали чи розважалися разом з депутатами від монобільшості. Питання в мене до вас таке, як за результатами тієї роботи. Пан Шмигаль і ваші колеги презентували депутатам монобільшості план великої трансформації України. Якої трансформації чекати від вашого відомства? Дякую за питання. Ну, насправді, працювали багато. І план трансформації, про який йдеться, він був напрацьований на базі того, що ми готували раніше. Готували в так званих трійках, про які говорив, проєкт, який лідив пан Стефанчук. Трійки – це представник від Кабміну, представник від Верховної Ради, представник від Офісу Президента. І по кожній сфері... А хто там буде головний, до речі, цієї трійки? Чи не представник? Немає головного. Ми всі гарно працюємо разом, колективно, власне, і презентували своє бачення трансформації по певних сферах якраз так само разом. Тобто на сцену виходили і представники парламенту, і представники уряду, і представники Офісу Президента. Наша частина, яку ми презентували, це було пов'язано з справедливістю судами, це одна частина, інша – це з безпекою, це правоохоронна система. І чого чекати, власне? І коли? Цілий комплекс заходів, тобто фокус був, безумовно, на наступних 2 роках. В системі судочинства це, в першу чергу, імплементація реформ, які були прийняті цього літа парламентом. Це запуск Вищої кваліфкомісії, добір більше 2000 суддів. Це складніша процедура. Це перевірка на доброчесність Вищої ради правосуддя. Але й системні нові речі – це запровадження мирових суддів плюс класичний суд присяжних. Те, які ми бачимо в фільмах західних про суди, як там розглядають складні кримінальні справи, приблизно та сама історія буде імплементована в Україні. Ви, до речі, ще у грудні 2019 року оголошували про створення приватних судів, третейських та арбітражних. Ми вже наближаємось до... Теж частина цієї реформи, законопроект, який саме в парламенті, закінчується зараз їх обговорення, і ми так само перейдемо протягом наступного року до їх імплементації. Дякую, що роз'яснили хоч щось у вашій царині щодо цієї великої трансформації, тому що ми бачили, що її представляли в Америці, представляли слугам народу, але журналісти і та громадськість поки що її навіть і в очі не бачила. Буде запущений онлайн-ресурс спеціальний, де можна буде прослідкувати. Так, пане Денисе, торік Мін'юст уперше в історії України зважився на безпрецедентний крок, заявив про початок великого розпродажу тюрем. Ви вже цієї зими пустили з молотка першу колонію. Щоб привернути увагу, ви, напевно, пам'ятаєте, глядачам нагадаю, взяли до рук балони з фарбою, повторили на одній зі стін відоме графіті британського художника Бенксі. Ось вони зараз, наші глядачі, бачать і ваше селфі на фоні цієї роботи. Скільки держава планує заробити на тюремному ярмарку і куди поділися в'язні? Про це ми з вами поговоримо трохи пізніше, добре? А зараз я пропоную подивитися матеріал нашого Богдана Вербицького. Він добровільно пішов за грати, аби побачити найекзотичніший український лот та найдорожчу тюрму, яка може перетворитися на школу.
Продається в'язниця. Район хороший, територія велика. 28 тисяч квадратних метрів будівель, 8,3 гектари площі. І це тільки одна, а загалом із молотка пустять 30 колоній. Ми плануємо виставити на прозорі аукціони на приватизацію. Ми роздивилися товар із середини та поговорили з тими, хто вже купив тюрму. Коли колонія була діюча, це було приміщення вартових. На що ж спрямує гроші з продажу в'язниць і чому вони раптом стали непотрібними? 6 кілометрів до столиці, поруч великий парк, а сама територія величезна. Ми в Ірпінському виправному центрі номер 132. Ми ще пам'ятаємо, як тут переклички були, і пам'ятаємо колись бандит ті, хто зі школ виводили дітей і всіх закривали вдома. Раніше тут була колонія суворого режиму, а у 2000-х режим пом'якшили. На території було кілька виробництв. Про їхню спеціалізацію нам розповідає керівник установи. Проводить міні-екскурсію. Займалися картоном, ще куски картону валяються, робили ящики картонні. Майстерня стояли... Стелажі все робили, могли робити там, наприклад, стулья, кроваті. Туди зварювальний цех, а там робили коробки. Усі ув'язнені працювали з 8 до 18. Масштаб виробництва широченні, як і асортимент. Цю плитку, приміром, теж робили тут. А жили в'язні у цьому гуртожитку. Разом із заступником голови фонду держмайна йдемо у в'язницю. Насправді для журналіста це жарт, а для чиновника такий чорний жарт. Зараз ми знаходимось у гуртожитку для ув'язнених Ірпінської колонії. Як ми бачимо, тут проживали ще в 2019 році, а зараз ця локація не використовується. До того тут розміщувалось до 350 ув'язнених. Усіх перевели до іншої колонії. На нарах й досі висять бейджі з іменами, прізвищами та фото ув'язнених. А в тумбочках є навіть особисті речі. У гуртожитках жили не всі ув'язні. На території колонії є й типові для нас в'язниці. З широкими стінами, вузькими кімнатами і вікнами з ґратами. Три цехи, гуртожиток, адміністративна будівля з камерами. Загалом 28 тисяч квадратів приміщень. Територія зони 8,5 гектарів. І за все це добро у фонді держмайна просять. 220 мільйонів – це та стартова ціна, на яку можуть розраховувати потенційні інвестори. Потенційні забудовники, девелопери знають про цю можливість. І ми розраховуємо на те, що вони долучаться. Другі торги відбудуться 26 жовтня, бо з першого разу продати не вийшло. Зона нікого не зацікавила, та Ірпінський виправний центр могли перепрофілювати на СІЗО. Знамениті лук'янівці хотіли змінити прописку. Громада встала і відстояла право, що тут її не має бути. Тому що, ви бачите, навколо житловий масив новий. Ми зацікавлені в тому, щоб вона освоїлася, територія, щоб сюди зайшов інвестор. Приваблюють його як можуть, навіть мистецтвом. Міністр юстиції Денис Малюська намалював тут графіті «Злочинець, який утікає». Це малював і робив сам міністр. На одні з вихідних він приїхав сюди з родиною і намалював це. Але навіщо продавати колонії? Бо немає пожильців. Усі ці в'язниці – спадщина радянської системи. І аж такі масштабні потужності нашій пенітенціарній службі не потрібні. Це неефективно їх утримувати. І ця колонія – одна з таких. Їх всього 30. Оплата комунальних послуг, зарплата персоналу – усе це обходиться бюджету від 3 до 5 мільйонів на рік. І це тільки на одну тюрму. Тож, аби не витрачати зайвого, цього добра треба збутися. Тільки в цьому році очікування від приватизації таких закладів майже на мільярд гривень. Усі гроші спрямують у бюджет. 30% від проданого перерахують Міністерству фінансів, а 70% залишиться в Мін'юсті на рахунках спеціального фонду. Ми можемо за ці кошти будувати нові ізолятори. Ізолятори, в першу чергу, для мене це принципово, тому що там юридично не винуваті люди. Держава постійно програє Європейський суд з прав людини щодо умов утримання в Україні і виплачує кошти. Ну так відбувається, ну так мусора нас урабатують. Травень 2019-го. В одеській колонії номер 51 – бунт. Все через нестерпні умови. У камерах – пліснява, а в матрацах – купа паразитів. Одна четверть тих клопов, яка була знайдена в скатці у цього чоловіка. А страви просто неможливо їсти.
пища какая? Недоваренная. Воняет. Бычки в томате 17-го года. Спорченные уже. Это спорченные. Каша находит, даже бывает, что тараканы. И черви тараканы, и в хлебе тоже самое. Просто після цього бунту одеську колонію вирішили закрити, бо сидіти там неможливо. Зараз в'язниця чекає нового інвестора. Місце не дуже віддалене в прямому сенсі. До моря 4 кілометри, до центру Одеси лише 3. А площа яка? Там 6 гектарів земельна ділянка, дуже рівний, гарний такий майданчик. Він має бути інвестиційно також привабливий, тому ми також розраховуємо на те, що там інвестори згодом з'являться. Ми маємо приклад, наприклад, майна Львівської установи виконання покарань, як аукціон відбув, і стартова ціна зросла більше ніж 3,5 рази. Так, прошу закладати. Ми в найдорожчій поки що в'язниці України. Львівська колонія номер 48 пішла з молотка у червні цього року за 407 мільйонів гривень. Це за 10 гектарів землі і 40 тисяч квадратних метрів забудови. Є, були ідеї людей чи думки, можливо, залишити якісь, знаєте, пам'ятки, що тут як колись кусочок Берлінської стіни. Але це наразі лише плани. До великої перебудови тут ще далеко, бо зносити звичайні будівлі і тюремні – справа різна. Можливо, в нашій уяві є якісь протипідкопні споруди, так? Їх треба теж правильно демонтувати. Тут знаходилось велике виробництво, і за часів Радянського Союзу виробництво було споріднене з заводом «Сільмаш». І в майбутньому від нього тут і сліду не залишиться. Колонія номер 48 перетвориться на... Можливо, конгрес-хол, можливо, музей науки. Це ще під питанням. Це такий дуже різносторонній такий об'єкт має бути, де багато різнофункціоналу, який гармонує не лише з тими 10 гектарами, а я би хотів, щоб ми дивилися ширше. Там справді має бути школа, справді має бути садочок, якийсь мінімальний шопинг для мешканців, які там будуть жити. Мають бути офіси, має бути якась річ така цікава, яка притягує до себе. Новим власником в'язниці стала IT-компанія. Її виконавчий віце-президент зізнається, на аукціони з продажу колонії натрапили випадково та, як виявилося, успішно. Ми стоїмо на початку величезного проєкту, який буде тривати мінімум 5-6, можливо, до 10 років. Протягом 2-3 місяців нам вдасться вже запустити архітектурний конкурс. Загалом до продажу готові 5 в'язниць. Якщо все вдасться, то не потрібні колонії продадуть, а потрібні відремонтують. Поступово. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Сергій Килимник, Юрій Голубінко, Ігор Михоношин та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Продовжуємо розмову з міністром юстиції України. Пане Денисе, ви дуже уважно дивились сюжет. Сподобався? Так, безумовно. Дякую, ми старалися. Так, ваше відомство анонсує продаж 30 загалом колоній, так? Це в які терміни? За кілька років, можливо, там до кінця наступного року? І який попит? Черги стоять чи ні? Залежить від установ. От у Львові одразу 9 покупців змагались між собою, ціна виросла втричі. По окремим об'єктам, які великі і дорогі, це Коцюбинське, Одеса, в нас зараз продаж триває повільно, тому що не було явної, відкритої, публічної підтримки місцевої влади, на відміну від Львова, де одразу мер виступив, що будуть містобудівні умови і обмеження, буде сприяння влади в переоформлення і землі, і, власне, в Одесі там взагалі ласий шматок ви продаєте, дві колонії одразу, вони на Ліздовській дорозі, здається, знаходяться. Але ми зараз гарно контактуємо. До центру міста недалеко і до моря недалеко. А місцева влада, вона просто не допомагає не знаходити підтримки? Чи вона чогось хоче, наприклад, матеріальну якогось стимулу? Це ліпше питання до місцевої влади, не буду коментувати. Але по цим двом об'єктам ми також зараз знайшли розуміння з мерами. І я розраховую, що спільно з ними, з їхньої підтримки, ми розмістимо. Гарно об'єкти продамо потенційним інвесторам, від цього виграє місцева громада однозначно. Нагадаю одну вашу обіцянку. Ви обіцяли, що у 2021 році буде розпочато будівництво нових слідчих ізоляторів. Як успіхи? Закінчується проектна документація, підготовка проектної документації на 2 слідчих ізолятори. У нас буде новітній слідчий ізолятор у Львові, дійсно сучасний за усіма максимально новими вимогами за європейськими стандартами. Так само закінчується розробка проектної документації. Нове СІЗО біля Борисполя. Це мова про оті модельні в'язниці, які ви теж обіцяли запровадити вже у 2021 році, чи це інша програма? Модельна в'язниця – це ще інша історія. Модельна в'язниця – це в Умані буде. Зараз ми говоримо про слідчі ізолятори, де ми будуємо нові
принципово нові будівлі, які відповідають європейським стандартам. Але проблема в чому? У нас в'язниці або контролювалися криміналітетом, і вони просто, це була школа криміналу, там ніхто нікого не виправляв, і виходили звідти в'язні, ще більшими злочинцями люди потрапляли, або це була сувора дисципліна радянського зразка, де просто там особистість злочинця руйнувалася, і він робився гвинтиком. Відповідно, це інший підхід так званих червоних тюрем. Нас тепер, не влаштовували на то інше. А тепер ми будемо рухатися зараз в сторону інституту для благородних кавалерів та... Ми йдемо в напрямку Північної Європи, де ключ на ресоціалізацію. Тобто це для того, щоб суспільство почувалося безпечно, ми повинні випускати в'язнів, які знають, де вони будуть жити, чим вони будуть заробляти на життя, і те, що вони не будуть... та адаптувати їх до майбутнього саме життя. Саме так. Щоб саме не так. Виходили, не крали, а йшли працювати. І ми їх будемо оцінювати. Зрозуміло. Афганських біженців у СІЗО в українських чекати чи ні? Нагадую, це була ідея вашого колеги, міністра МВС, який звернувся з нею до прем'єр-міністра. Так, вони перебували в пошуку земельних ділянок, де за кошти наших партнерів можна було побудувати нові центри по утриманню біженців. Дуже гарна ініціатива, тому що мери зрозуміли, що або буде продаж і буде сприяння місцевої влади великому розпоряджу в'язниць, або туди прийдуть афганці, і вони одразу почали сприяти нам продавати в'язниці. Тому я тут дуже вдячний Міністерству внутрішніх справ, вони нам допомогли. Ви їх не просили, а вони простимулювали місцеві але, влади. Але насправді ця ідея залишилась ідеєю, тобто зараз цей проект не реалізується, відповідно в'язниці залишаються на розпродажі, ми їх продаємо і закликаємо місцеву громаду підтримувати продажі з тим, щоб це були дійсно об'єкти корисні для місцевої громади. Надчутливе зараз питання для мільйонів українців, які чекають, чи буде уряд впроваджувати примусову вакцинацію, чи не буде. Обов'язково, вибачаюсь, вакцинацію. МОЗ подав на затвердження Мін'юсту відповідний наказ. Чи дасть ваше відомство зелене світло такій інновації? Перевіримо. Документ насправді надійде. Ми очікуємо десь в понеділок на його реєстрацію. Ідея яка? МОЗ дійсно має право визначати перелік категорій професій, де вакцинація є обов'язковою з огляду на потенційну небезпеку для суспільства. Таких категорій буде дві – це державні службовці і, власне, працівники сфери освіти. Дуже власне, дивно, що там, медиків на максимум. З медиками, знову ж таки, це було радше питання до МОЗу. Ми зараз вивчатимемо текст наказу, наскільки він співвідноситься з вимогами законодавства, але, очевидно, в якомусь вигляді, можливо, ми будемо дискутувати з приводу формулювань, але точно він вийде, побачить світло і буде зареєстрований на протягом найближчого часу. Останній найскандальніший, напевно, закон про деолігархізацію. Я не буду вас питати, як ви його оцінюєте, тому що я розумію, що да, відгуки будуть лише позитивними, це ваше право. Скажіть мені, будь ласка, мене цікавить, який інструментарій реально він вам дасть? Як буде виглядати ось ця боротьба з олігархами, коли він набуде чинності? Як ви будете їх примушувати, примушувати там продавати телеканали, відмовлятися від бізнесу? Будете виганяти підконтрольних депутатів, це ще треба довести із Верховної Ради. Що конкретно буде відбуватись? Дивіться, все чудо і вся ключова перевага цього закону, що він сам по собі, як тільки він буде прийнятий Верховною Радою, вже буде працювати. Яким чином? Олігархи отримують 6 місяців з тим, щоб позбутися ознак олігарха, описаних в законі. Яким чином вони це зроблять? Це їхнє питання до них, до їхніх юристів. Нагадаю, закон передбачає 4 ознаки олігарха. Це наявність значних активів, це монополія на окремому ринку товарів, це участь у політичному житті і це контроль медіа. Наприклад, якщо якийсь олігарх буде розуміти, що окей, я відходжу від політики, я там розподіляюся від бізнесу, щоб він не був монопольним, не зловживав на ринку, він позбавиться статусу олігарха, протягом 6 місяців до нього не буде жодних претензій. А якщо тобто, він не позбавиться, що його чекає? Якщо олігарх не захоче добровільно позбутися статусу олігарха, абсолютно як на його розсуд він це вирішить. Далі будуть застосовуватись певні обмеження. Тобто такий олігарх, по-перше, потрапить у реєстр. Ключове, потрапить у реєстр. Далі. Такий олігарх не зможе приймати участь у великій приватизації. Щодо усі зустрічі... Він за ці 6 місяців вже встигне. Зрозуміло, що будуть іще... Ні, дивіться, там складна історія, процедура, велика приватизація, вона тривала. Ще один аспект, усі контакти чиновників з олігархом, його представниками, будуть публічними в тому сенсі, що буде подаватися декларація про контакт з описом суті розмови. Тобто те, що зараз суспільство запитує... Для чиновників він стане отруйним персонажем. Так, безумовно, чиновники будуть намагатись максимально уникати такого персонажа. Хочеться вияснити, чи не буде це, як, наприклад, із нульовими деклараціями. За місяць зібрали всього 18 мільйонів гривень. Ну, це ж копійки для країни. Аби воно працювало. Зросте, попит великий. В чому проблема? Проблема в тому, що банки вимагають від заявників довести походження таких коштів. Але це повно протирічить самої ідеї амністії.
Відповідно, зараз проблема у тому, що банки порозуміли з фінмоніторингом, яким чином реагувати на надходження таких заяв. Проблема виключно технічна. Це не в тому, що немає попиту, попит є він великий. Як тільки це питання буде врегульовано, ми розраховуємо, що воно буде врегульовано протягом наступних кількох днів, суми надходжень до держбюджету від амністії істотно зростуть. Тобто ідея сама гарна і користується зрозуміло. Попитом. Зрозуміло. Пропоную вам за півроку, коли вже запрацює, напевно, закон про деолігархізацію, зустрітися у цій студії. Будемо, з'ясуємо, що... Залюбки, побачимо результати. Вийшло так, що Разумков у разі його відставки стане єдиною жертвою закону про деолігархізацію. Дякую вам за цю розмову. Так. Денис Малюська, міністр юстиції України, відповідав на мої питання. Два роки тому МВС голосно звітувало про успішне розслідування резонансного вбивства Павла Шеремета. Тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оприлюднив аудіо та відеозаписи у цій справі. Тоді одразу затримали кількох підозрюваних, причому їхні особи були несподіваними. Музикант Андрій Антоненко, лікарка Юлія Кузьменко та волонтерка Яна Дугар. Докази проти них не були однозначними, тож справа почала розвалюватися. Один за одним суд відпускав підозрюваних з-під варти, а цього тижня пом'якшив запобіжний захід Антоненко. То чому досі, через 5 років, невідомо, хто убив Шеремета? І як почуваються на волі ті, кого звинувачують у вбивстві, розкаже Інна Томіна. З родиною, друзями та гітарою. Свій 50-й день народження. Музикант, підозрюваний в убивстві Павла Шеремета Андрій Антоненко, зустрічає не в СІЗО, а на сцені. Важко уявити взагалі своє життя без друзів, без таких емоцій. Сьогодні показала, як люди вміють вболівати, як люди вміють кохати, як люди вміють реагувати на несправедливість. Концерт до ювілею Антоненка друзі готували заздалегідь. Та чи вдасться його зіграти, до останнього не знав ніхто. Бо ріфмастер мав лишатися вдома цілодобово. Та на початку тижня суд пом'якшив домашній арешт до нічного. Сценарій оцей, який в мене в руках, я сьогодні закінчив в 12-й ночі. Ми його переписували 85 разів, бо Андрій вийшов. І це клас. Майже не вірила в те, що побачить чоловіка-іменинника в пабі і його дружина. Я вже утром розтерялась, чесно. І така дата, і так вдома, і концерт. Ну, блін, клас. На святковий вечір до Антоненка прийшли й ті, кого музикант бачить щотижня в суді. Друга підозрювана – Юлія Кузьменко. Стали майже родиною. Тобто ми радіємо кожному, якій події, яка відбувається у нас у всіх в житті. Ми вміємо вже радіти, бо ми знаємо ціну цьому. Ціну свободи вони дізналися в грудні 2019 року. Тоді керівництво МВС вийшло з екстреною заявою. Сьогодні головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета. Серед доказів представили фото, відео з камер стеження та прослуховування телефонів затриманих. За версією слідства, київський музикант Андрій Антоненко у справі убивства Шеремета фігурує як організатор. Волонтерка Яна Дугар фотографувала вуличні камери напередодні вбивства, а лікарка Юлія Кузьменко разом із Антоненком начебто закладала вибухівку під авто. Особа жіночої статі наближається до автомобіля Павла Шеремета, оглядається навколо, достає з пакунку ймовірно вибуховий пристрій та підкладає його під автомобіль. Слідство мало 4 мотиви злочину, але взяло за основу один – дестабілізація ситуації в державі шляхом убивства відомої особи. Чимало активістів та волонтерів не повірили в публічні заяви і назвали справу «шитою білими нитками». Те, що тоді відбулося в грудні 19-го року, я думаю, що воно повністю зламало справу. Очевидно, що тоді новий президент поставив завдання «знайдіть мені швидко вбивць Шеремета». І я думаю, це навіть не Аваков, це десь середній рівень. І відповідно була сконструйована така версія і створені псевдодокази і подані до суду. Так, це чи ні, в доказах сторін із 20-го року розбирається Шевченківський суд. І поки без прогресу. До слова, до засідань долучили присяжних. Днями у справі відбулася виїзна експертиза про вибухівку. Було встановлено, що маса вибухової речовини у твердиловому еквіваленті, що використовувався у вибуховому пристрої під час вибуху автомобіля Subaru, складає 478,4 грами. Цим було встановлено, що саморобний вибуховий пристрій був
наполовину заповнений вибуховою речовиною. Усі троє обвинувачених причетність до злочину відкидають і надають свої аргументи. Приміром, телефон Юлії Козьменко в момент вибуху був в іншому кінці Києва. Крім того, щоб дізнатися, чи могла підозрювана так швидко, як видно на кадрах, прикріпити вибухівку, адвокати запросили експеримент. Хотіли зрозуміти, де вона ділася, куди вона пішла і таке інше. І знову ж таки хотілося зрозуміти, а яким чином взагалі можна покласти вибухівку під автомобіль, враховуючи його кліренс. Слідчі для експерименту підірвали дві автівки марки ВАЗ, помістивши їх у невеличку яму. Та ці машини відрізняються за всіма технічними параметрами від кросовера Шеремета. Я для себе розумію, що треба взяти такі ж самі Subaru UVX, зробити ті самі умови і його взорвати. По-друге, якщо ми пам'ятаємо, автомобіль Шеремета був підірваний під час руху і на Бруківці. Тобто ми вбачаємо цьому певні порушення і відсутність чистоти експерименту. Крім того, безліч питань є до візуальних висновків. За словами адвокатів, усі троє підозрюваних не надто схожі на людей, які є на поліцейських кадрах. Тобто на 15% Кузьменко співпадає з тією особою, яка зображена на відео. По Ріфу, якщо не помиляюсь, там теж 35-40%, що це може бути Ріф. Докази обвинувачення суд уже розглянув. 18 жовтня захист представить свої. Потім буде етап слухання свідків і дебати. Тобто процес рухається швидко. Суд настільки швидко розглядає, що я в своїй праці таких прецедентів не пам'ятаю. Пильно стежать за тим, як триває суд у справі Шеремета на Банковій. Президент зізнається, що знає всі ключові деталі розгляду. Я не втручаюсь в діяльність правоохоронних органів і в діяльність суду, але скажу вам відверто, я знаю детально, що відбувається. І мені не все одно, якщо незаконно було засуджено цих людей і те, що вони перебували за ґратами, мені не все одно. Та навіть показав журналістам телефонну переписку з Яною Дугарь. Тоді ж він додав, що Арсен Аваков, який безкомпромісно був упевнений в доказах, піде з посади, якщо невинуватість Антоненка, Дугарі, Кузьменко доведе суд. Та Аваков уже не міністр, а його наступник справу не коментує. Давайте дочекаємось цих результатів. І після цього вже будуть зроблені необхідні висновки щодо роботи і якості правоохоронної системи. Коли йде прямий контакт із обвинуваченими, це показує насправді, що в самому офісі президента опосередковано підтверджують свою помилковість тодішніх рішень. Однак після закриття чи виправдального вироку для Антоненка, Дугар і Кузьменко головні питання залишаться. Хто і навіщо убив Павла Шеремета? Інна Томіна, Василь Дендін і Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Яких сюрпризів чекати у платіжках за комуналку? Чому мери українських міст бояться зими як вогню? І де шукатимуть гроші на опалення шкіл і лікарень? Про це та багато іншого говоримо після реклами. Армія сказала «треба», НАТО відповіло «так». Скільки військ Альянс надіслав в Україну? В кого вони стріляють на суші та на морі? І чому туди полетів сам головнокомандувач та взяв із собою тільки подробиці тижня? Генерали на килимі у сенаторів. Американські військові вперше після виходу з Афганістану звітують перед Конгресом. Про що жалкують та чи повернуться США у захоплену талібами країну? Та як сьогодні живуть мільйони афганців? Затища перед бурею чи кінець епохи тарифних воєн? Яких сюрпризів чекати у платіжках за комуналку? Чому мери українських міст бояться зими як вогню? І де шукатимуть гроші на опалення шкіл та лікарень? Сам собі режисер, продюсер та гример. Як за кілька хвилин кардинально змінити зовнішність та стати кумиром мільйонів? Скільки заробляють українські блогери і де навчають майбутніх тіктокерів? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Перейти на український бік. Цього тижня хлопець, який воював у лавах незаконних збройних формувань на Донбасі, добровільно здався нашим військовим. А вже пізніше на допиті розповів. До так званих ополченців пішов підлітком, за батьком, але розчарувався в ідеології. І таких хлопців на тому боці багато, кажуть наші армійці, але не всі зважуються на перехід. Що відбувалося на передовій, розповість Руслан Сміщук, який весь цей тиждень працював на фронті.
зараз теж стане зрозуміло, чи це була поодинока черга, чи будуть ще розстрілювати. Стандартна ситуація, простили. Це 7,62 з пулемета стріляли. Це працювали по спостережному посту, просто пулі над нами прилітали. Ось так, а часто і набагато жорсткіше цього тижня виглядає передова. Трохи участились стрілковою зброєю. От. Є що і крупнокаліберними. От. Ну, це сьогодні ПТУР прилетів, на ГС накривають. А ще з гармат та мінометів майже кожного дня є поранені. На напрямку Авдіївки була застосована артилерія противника. Це і 122 мм, і 120 мм, і 88 мм. Це було в четвери в результаті потужного артудару по армійських позиціях з боку окупованої Ясиноватої загинув наш десантник, бойовий медик Олексій Стрижак. Олексієві було 39, воював із 15-го року. І це вже сьома смерть на фронті з початку осені. Щодня армійцям доводиться відкривати вогонь у відповідь. Фронт гримить вогнем і залізом. Побиті хати, понівечена осколками сільгосптехніка. Це передова біля Попасної на Луганщині. Тут стався хоча й не унікальний, але доволі незвичний випадок. Мій товариш по службі пішов подивитися, що робиться навколо. Почув характерний звук, що хтось йшов, що замітив якесь, що передвигається якесь тіло людське. Виявилося, що це перебіжчик з того боку. Армійці дочекалися, коли той підійде ближче і затримали ворожого солдата. Агресії той не проявляв, слухняно виконував накази вояків. Стій, хто йде? Він підняв руки доверху. Ми йому сказали, ляж на землю. Спитали, хто він. Він сказав, що він з цієї сторони. Ми його обезброїли, зв'язали руки, зв'язали очі. Далі зробили доповідь командиру. Ну, вже темніло. Наверно, 7, може, з копійками. Скоро не чув. Чесно, навіть не знаю. Ну, більше часу. Поки ми шам, поки пролез. Не боявся на війни, які не попав. Страшно. Виявилося, що перебіжчик – 23-річний хлопець, місцевий житель. У супротивника був механіком-водієм бронемашини. Ще неповнолітнім до бандформувань його затягнув батько. Але з часом, розчарувавшись в ідеології, не витримавши знущань із боку поплічників, він наважився на втечу. В ополчені ти коли пішов? Коли? В якому коли? Отець коли потягнув в 14-му році. В 14-му році ти які функції виконував? На постах стояв. На роті допомагав тільки поділи. Працюючи на фронті, я неодноразово чув розповіді вояків про те, що чимало ворожих солдатів із місцевих не дуже хочуть воювати. І в окопах опинилися через пропаганду або із безвиході. Іноді через близькість окопів та позиційний характер війни супротивники навіть перегукуються. Вони там стояли по очереді, виходить, ну на пост як приходили. Я виходив на пост, і він виходив на пост. Дистанція близько, то розмовляли. Паштета, такий позивний вояк отримав ще в 15-му, через любов до армійського паштету пройшов багато. Але навіть такі запеклі ветерани не завжди мають ненависть до деяких супротивників. Минулої ротації він зіткнувся із місцевим ворожим піхотинцем. Почали перегукуватися із окопа в окоп, а потім навіть і спілкуватися. На нього дивився і по розмові, він не хоче воювати і не хоче стати війни. Погрожували йому, погрожували його сім'ї. Ну коли, представте, наприклад, будуть погрожувати вам і віддільно вашій сім'ї. А коли вже сім'ю зачіпає, це вже друге діло. І... Вояк почав пропонувати своєму візаві покинути воювати та переїхати із родиною на контрольовану територію. Вочевидь, про це прознали ворожі ватажки і раптом все змінилося. Була інша зміна, кадрові ці російські воєнні десантники, то вони давали тоді нам жару. Ну а з таким супротивником в українських армійців розмова коротка. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Авіація, артилерія та піхота – уся зброя до бою. В Україні закінчилися надмасштабні військові навчання «Об'єднані зусилля». Одразу на кількох полігонах від заходу до сходу українські солдати разом із бійцями ще з 14 країн відпрацьовували маневри. Чи знайшли спільну мову в умовному бою союзники і як вишкіл оцінив командувач українських сил спецоперації? Маємо ексклюзив для вас. На полігон в Урзуфі біля Маріуполя наша Ірина
Ірина Баглай полетіла разом з Валерієм Залужним. Що він розповів і чому подібні навчання настільки важливі для України? Подивіться. Зброя всіх калібрів у бойовій готовності на всіх фронтах. Уперше прапори України та країн НАТО на військових шевронах так близько. На полі бою солдати 16 країн світу. А як єдиний організм? Ексклюзивні заяви від союзників із командного посту військових навчань. Ми покладаємося на Україну. І відсутність перешкод у єдності міжнародних військ. Солдати є солдатами по всьому світові. Омріяний сценарій українських армійців – Крим, окуповані Донецьк і Луганськ знову під синьо-жовтим прапором. Це все міжнародні військові навчання, об'єднані зусилля 2021 та Rapid Trident. Сьома ранку у Київ військовий аеродром «Спецрейс» чекає на ВІП-пасажирів. На одному борту – головнокомандувач української армії і командувач військ Її Величності. Ан-26 – військовий літак, який багатофункціональний, він покриває усі задачі, як до транспортування, евакуація поранених або ж десантування. Нині він як пасажирський літак, на ньому вище керівництво Збройних сил України і також Великобританії. Ми єдині журналісти на борту. Повітряною дорогою командувачі обговорюють військові плани віч-навіч. Попереду пункт призначення – зона ООС. Півтори години польоту і ми на аеродромі Мелітополя. Швидко пересідаємо на інший борт. Що ближче до лінії фронту, то нижча висота польоту. І ось ми на місці – фінал міжнародних військових навчань. Морпіхи трьох країн проти ворога, що проривається з суходолу із боку Азовського моря. Дозвіл на захід військ НАТО на територію України ухвалювали на найвищому рівні – на засіданні Радбезу. Адже останні два роки завдяки військовому вишколу Україна нарощує не лише м'язи, а й амбітні цілі. Чисельність вояків Альянсу, які їдуть на навчання в Україні, щороку зростає. На об'єднаних зусиллях 2021 їх вже 6 тисяч із 15 країн. Всі зусилля прикладу для того, щоб на наступний рік ще збільшити такий процес. А в українській акваторії в небі не бачувані раніше судна. Кожен сценарій, який ми застосовуємо, завжди заснований на реальних і потенційних загрозах. І це все неабияк дратує сусіда на сході. По прибутті в Урзув дізнаємося, за нами пильнують з моря. Головком демонструє британському колезі неподалік два кораблі ФСБ. Російська сторона традиційно не полишає спроб вдатися до провокацій. Щойно розпочався вишкіл об'єднаними зусиллями. У зони наших умовних повітряних цілей зайшли російські військові літаки. Та це аж ніяк не заважає досягти поставлених військовими цілей, каже український головнокомандувач Валерій Залужний. Тим часом у Москві вкотре нагадують про свої червоні лінії, які буцімто Україна і її союзники вже перейшли, тільки-но прибули іноземні військові. Ці червоні лінії, мабуть, їм потрібно залишити при собі. Ми знаємо, що нам робити без них. А от що збирається робити наш союзник Велика Британія в умовах військового шантажу Росії, нам ексклюзивно коментує командувач стратегічного командування цієї країни Патрік Сандерс. Ми хочемо допомогти встановити в Україні національну безпеку, а це означає, має бути присутність збройних сил, які здатні відбити атаку ворога. Вважаємо, що наш внесок в боєздатність української армії, а також її злагодженість із силами НАТО, річ дуже важлива. І ми це і надалі робитимемо. Оцінюючи прогрес в українській армії, генерал дає обнадійливі прогнози щодо майбутнього членства в НАТО. Україна на шляху отримання ПДЧ, і мені б хотілося, зрештою, бачити її членом Альянсу. Як на мене, це право будь-якої незалежної країни – обирати, членом якого об'єднання стати. І ми допоможемо Україні на цьому шляху. Усе ближче і ближче до Альянсу. Українська армія вже зробила максимальну кількість кроків до НАТО. І нинішні навчання, які через досягнену сумісність у військовій справі вже назвали історичними, ще одні – відчинені двері на шляху до організації Північно-Атлантичного договору. Командували цими підрозділами, що на Яворівському полігоні, що на Рівненському, що тут – українські командири. Але в них підлеглих були офіцери і солдати вже НАТО. Як один підрозділ. Уперше десантувалися з одного літака – американського важковаговика «Геркулес». І разом за легендою навчань звільняли окуповані міста.
Вигаданий сценарій максимально наближений до реального. Донбас – місто, захоплене бойовиками. Під окупацією мирні жителі. Задача – знищити ворога і врятувати цивільних. Цьогорічний вишкіл довів, українці можуть воювати і перемагати пліч-опліч із натовськими військами. І вже другий підрозділ спецпризначенців стає членами родини Альянсу. З 22-го року вони під головуванням італійського СОХО, сил спеціальних операцій, вступають на чергування в НАТО. Це сумісності по всім показникам, це і озброєння, звичайно, це знання мови. Іноземні генерали по завершенні навчань результатом задоволені і разом із українськими колегами будують плани військової підтримки. Хочу наголосити, що це не односторонні відносини. Ми покладаємося на Україну, ми захоплюємося силою, з якою вона себе обстоює. І ми багато у вас вчимося. Передусім професіоналізму ваших військових. Ми захоплюємося ними. Наостанок наш головнокомандувач демонструє колезі новинку з озброєння української армії. Байрактари – ударні безпілотники, які вже на озброєнні української армії. Поки що їх лише 4. І один саме чергував у повітрі над територією умовного бою. Їх кількість у нас буде зростати, відповідно, і постає питання технічного обслуговування, ремонту, виробництва певних запасних частин. Вигідніше мати і тримати завод саме тут, на Україні. Як то воювати разом із українцями? Після бою захоплено розповідає офіцер морської піхоти і величності королеви Британії, демонструє армійський подарунок. Вам переклали гасло «Патчу морпіхів» з 36-ї? Ще ні. Що це означає? Борітися поборете. А, борітися і переможете – дуже гарне гасло, як на мене. Ірина Баглай, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Афганський вузол. У Штатах цього тижня стався грандіозний скандал. Коли під час слухань у Конгресі з'ясувалося, країна була не готова залишити Афганістан. Відступили від планів, які розробляли військові, а те, що влада подавала як великий успіх, радше невдача. Проблема ще і в тому, що зараз відбувається в самому Афганістані, де владу взяли таліби. Де жінкам уже наказали не ходити на роботу і залишатися вдома, а чоловікам заборонили голитися. Про країну, яка на наших очах занурюється в середньовіччя, і про помилки Америки, розкаже Дмитро Онопченко. Мечеті на околиці Кабула ці жінки моляться за мир. Довгий закритий одяг. У літніх жінок обличчя ще відкрите, а у молодших видно тільки очі. Молитися те небагато, що ще дозволено жінкам за влади талібів. Адже навіть у мерії Кабула, тобто мова не про село, а про муніципалітет, де третина з 3000 працівників – жінки. Їм наказали більше на роботу не виходити і залишатися вдома, якщо їхню роботу можуть виконати чоловіки. Це як страшний сон. Жінки знають, що для цих чоловіків вони другий сорт. Але ніхто не розуміє, чому. Біля шкіл зараз теж лише хлопчики. Їм навчатися ще дозволено. Повернули і чоловіків, вчителів, а от дівчаткам сказали не приходити. Тож є всі шанси, що Афганістан таки повернеться у 90-ті, коли по всій країні була заборона на освіту для жінок. Ми, звісно ж, хотіли б, щоб наші діти ходили до школи і воліли працювати на рівні з чоловіками. Таліби кажуть, начебто й готові дозволити жінкам вчитися в університетах, але окремо від студентів-чоловіків, а вищі навряд чи зможуть організувати ті окремі аудиторії. Освіта важлива, тому що всі ми, попри стать, взагалі-то маємо бути рівними. Це ще кажуть вголос. Але скоро такі розмови вестимуть хіба що пошепки на кухнях. Бо відомство у справах жінок тут вже замінили на Міністерство чеснот і вад. Структуру, яка має насаджати суворі ісламські правила. Її бійці днями розігнали нечисленний жіночий пікет. Припиніть зйомку! У присутності журналістів вартові ісламу ще якось тримали себе в руках. Та щойно камери прибрали, почали стріляти. Заявивши згодом. Протести нас не турбують. У жінок є право скаржитися, нам байдуже. Наказ жінкам займатися лише родиною вже призвів до того, що в країні закрили величезну кількість фельдшерських пунктів і лікарень.
Понад 2 тисячі медичних закладів зачинені, 20 тисяч медиків не отримують зарплати, 7 тисяч жінок взагалі звільнили. На кордоні з Пакистаном тисячі людей, які хотіли б втекти з цього пекла. Але політика жорстка, майже нікого не випускають. Не дозволяють, хоча я тут вже тиждень. Я дітей і дружину хотів вивезти, та марно. Ціни на ночівлю захмарні, витратили все, що було. Нема грошей, щоб додому вернутися. Весь цей хаос, по суті, наслідки того, як швидко американці залишили Афганістан. Тут, у Капітолії, під час конгресових слухань, а тривали вони 2 дні поспіль, від військових пролунали слова і заяви, які чинна адміністрація не дуже хотіла б розголошувати. Всі свідчення генерали давали під присягою, тобто збрехати не могли, спершу викручувались, а згодом, втомившись від допиту, вже говорили, що думають. Це був наш стратегічний провал. Той факт, що афганська армія, яку ми разом із партнерами так довго тренували, просто розбіглася і часто без єдиного пострілу, став для нас цілковитою несподіванкою, і було б нечесно казати інше. З'ясувалося також, що військові просили Байдена залишити в Афганістані хоча б одну військову базу та обмежений контингент, але він сказав забирати всіх. І що за Трампа сформували перелік із 7 вимог до талібів, в обмін на виконання яких штати пішли б з країни. Але зараз Афганістан залишили взагалі без вимог та обіцянок. І якщо вже перші особи Пентагону розгублені, можна уявити, що з афганцями відбувається. Прозахідний президент втік, прихопивши з собою державні гроші. Владу миттєво захопили таліби, а Сполучені Штати пішли, лишивши і бази, і зброю. Причому зробили це так швидко, що в Кабулі місцеві ринки зараз завалені покинутими американцями речами. Все нове зі складу, ось форма, ось армійське взуття. Місцеві тепер прозвали це місце «Бушмаркет» на честь президента Буша, який наказав ввести війська в Афганістан після терактів 11 вересня. А ось цей парк розваг біля Кабула, де тепер нові відвідувачі, які не випускають з рук зброю, символ того, що в усій країні відбувається. Якщо для світу це дикунство і повернення до середньовіччя, то для місцевих все як в поганій казці, що далі, то страшніше. Країна знову стає найбільшим світовим виробником наркотиків. Якщо за попередньої влади опіум та марихуану теж вирощували, але ховалися і масштаб були не такі, то новій владі зараз потрібні гроші. А у нас просто іншої роботи немає, ніж вирощувати травичку та опіумний мак. А цей чоловік Яхія не показує свого обличчя, оскільки якщо його побачать і здадуть, на нього чекає смерть. Покарання таке. Тебе відлупцюють, потримають тиждень у в'язниці. Але і це не найгірше. Далі смертна кара. Просто вб'ють. Провина єдина. Він гей. Каже, за одностатеві стосунки у талібів покарання одне – страта. Дивно, наскільки швидко Афганістан повернувся до старих часів. Здавалося б, і 2 місяців не минуло. Таліби взяли Кабул 15 серпня. Але нові порядки не закріпилися би так швидко, якби серед людей, особливо в провінції, не було підтримки. Мовляв, у нас свій шлях. Знову будемо жити за законами дідів. Злочинність тепер справді знизилася, бо за крадіжку таліби відрубають руку. За повторну крадіжку пробите кулями тіло виставлять біля мечеті. І жодної тобі корупції. Раніше поліцейський міг підійти, гроші відібрати та ще й вдарити. А зараз ніхто простих людей пальцем не чіпає. Західна музика табу. Рекламні борди замалювали за одну ніч, щоб не спокушати чоловіків. І голити бороду теж заборонено. Надер, популярний кабульський перукар, каже, він тепер теж під особливим контролем Міністерства чеснот і вад. Не можемо більше робити чоловікам зачіски з використанням гелю для волосся. Кажуть, це гріх. Заарештують і майстра, і клієнта. Тому в афганських барбершопах, до речі, цим словом їм теж заборонили називатися, і людей небагато. Усе різко змінилося, усім зараз править релігія. І ці слова кажуть всі. Знамениті афганські килими теж тепер нікому не потрібні. Туристів немає, багаті люди, хто міг, виїхали. Роботи додалося хіба що місцевому пекарю Хаджі. Каже, його крамничка і за радянської армії була, і за американців, і за талібів не закриють, бо хліба і видовищ люди хочуть за будь-якої влади. Але якщо смак хліба за ті роки не змінився, то видовища, які тут бачать зараз, лякають багатьох. Дмитро Ванопченко, Андрій Раман. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ви дивитесь «Подробиці тижня». Подивіться, які теми у нас далі.
Затища перед бурею чи кінець епохи тарифних воєн? Яких сюрпризів чекати у платіжках за комуналку? Чому мери українських міст бояться зими як вогню? І де шукатимуть гроші на опалення шкіл та лікарень? Сам собі режисер, продюсер та гример. Як за кілька хвилин кардинально змінити зовнішність та стати кумиром мільйонів? Скільки заробляють українські блогери і де навчають майбутніх тіктокерів? Обов'язкова вакцинація. Приготуватися вчителям і чиновникам. У МОЗ оприлюднили накази з переліком тих, для кого щеплення стануть необхідними. І хоча в міністерстві просять уникати слова «примусові» та за відмову від імунізації працівника усуватимуть від роботи без збереження зарплати. Альтернатива – постійно робити ПЛР-тести. От тільки коштують вони дорого. Що цікаво, у переліку професій, які підпадають під обов'язкову вакцинацію, немає медиків. І пояснення тут просте. Якщо їх усунуть від роботи, хто лікуватиме хворих? Взагалі, примус до імунізації – це не українське ноу-хау. Доволі жорсткі норми діють і в Європі. Більше про це розкажуть Олександр Васильченко з Києва та Олена Абрамович із Брюсселя. Знову арифметична прогресія. Щоденний статистичний ковідний звіт Мінохорондздоров'я не додав оптимізму. На кінець тижня крива захворюваності зупинилася на 12 тисячах інфікованих. А це показник квітня, коли наша країна була у жорсткому локдауні. Тож у МОЗу котре заговорили про вакцинацію. І цього разу обов'язково. У міністерстві опублікували накази з переліком професій, які підлягають імунізації. Це всі освітяни, незалежно від того, який заклад. Дитячі, дошкільний навчальний, школа або профтехучилище, або вищий учбовий заклад. Також це працівники центральних органів виконавчої влади, міністерств, їхніх структурних підрозділів на місцях в регіонах і місцеві державні адміністрації, обласні, міські, районні державні адміністрації. Це будуть всі обов'язкові щеплення. Щоправда, у профільному міністерстві просять не називати вакцинацію примусовою. Інакше це суперечить закону. Хоча насправді щепитимуть добровільно-примусово. Бо невакцинованих працівників відсторонюватимуть від роботи. Без збереження зарплати, але зі збереженням місця. Альтернатива – безкоштовні імунізації, постійні та дорогі ПЛР-тести. Але поки ця ініціатива ще не працює. Все на рівні наказу. Його ще мають затвердити у Мін'юсті. Взагалі, кажуть у Мінохорондздоров'я, усе це, аби підвищити рівень вакцинації, бо за карантинними правилами, аби школи могли працювати очно в жовтій зоні, потрібно 80% вакцинованих працівників, у червоній – всі 100. Наразі таких цифр небагато. Що говорити про державних службовців, то їх є провакцинованих чуть більше 50% по місту, і на сьогоднішній день йде активна робота якраз по переконанню цих людей на вакцинацію. І це в столиці, де найвищий показник щеплених. І доки в МОЗі ламають голову над тим, як підвищити темпи вакцинації, щоденна кількість щеплених не зростає. За звітами, за добу роблять не більше 130 тисяч ін'єкцій, а на вихідних у рази менше. Найбільше вакцинуватися не хочуть українці в провінції. Не хочу. Ну, потому что, ну, есть смертности, и они ж не проверяют, что, ну, какие у меня болезни. Они сделали уколы, все, понимаете, не делают ни анализы, ничего. И как оно, эта привычка повлияет, мы ж не знаем, понимаете, вот в чем причина, потому и боимся. Мне нравится эта затея, весь мир сошел с ума. Ну, то есть это придумана иллюзия. Комусь ілюзія, комусь сувора реальність. Уже другий тиждень у багатьох містах ковідні реанімації переповнені. Звісно, імунізація не є гарантією від зараження, але є шансом уникнути тяжкої форми. А тим більше, що в Україні є вибір препаратів. Коли не було вибору вакцин, всі говорили, що ми чекаємо Pfizer, Moderna, нас заставляють вакцинуватися AstraZeneca, ми хочемо вибір. Тепер вибір є і дійсно їм не користуються. І поки українці вирішують, щепитися чи ні, термін придатності вакцин збігає. Зараз у нашій країні майже 10 мільйонів доз препаратів різних виробників. Найменший термін придатності у Pfizer та AstraZeneca. В регіонах їх понад 4 мільйони доз. І в деяких партіях термін придатності сплив ще 30 вересня. Решта партій також мають інший термін придатності, зокрема до кінця жовтня і, зокрема, до кінця листопада. Протерміновану вакцину утилізують, обіцяють у МОЗ. А до кінця поточного року планують придбати ще 15 мільйонів доз.
Вакцини з вичерпаним терміном придатності – знайома ситуація і для європейців. У французькому регіоні Луара цього тижня 260 людей отримали щеплення препаратом Pfizer, які розморозили ще 7 серпня. Така ж ситуація і в кількох містах Німеччини. Виробники кажуть, за нормальної температури вакцина добре зберігається 3 місяці, а не один. Наразі ніяких висновків про те, що триваліший час зберігання вплинув би на ефективність, зроблено не було. Загалом же у ЄС намагається не переводити продукту і заохотити імунізуватися якомога більше людей. Улітку почали діяти правила для подорожан. Вакцинувався – уник самоізоляції. Тепер дедалі більше країн вимагають коронапаспорти для відвідання ресторану, кафе, а подекуди і для того, щоб потрапити на роботу. Першою такі правила запровадила Італія. А з жовтня без щеплення чи тесту не потрапиш у Ватикан. Як на мене, вакцинація має бути обов'язковою. Мені не подобається, коли люди кажуть, що вони мають право вирішувати самостійно, щепитися чи ні. Бо це перетворюється на право вбивати інших. А ще з 15 жовтня в Італії щеплення вимагатимуть від усіх працівників. Зараз там повністю провакциновані 70% населення. Франція не дозволяє виходити на робоче місце без щеплення держслужбовцям, медикам і працівникам соціальних служб. Тож історія з обов'язковою імунізацією в Україні не унікальна. У Нідерландах влада намагається запровадити коронапаспорти у барах і ресторанах. Традиційно незадоволені виходять на протести. Як на мене, дещо дивно, що це вимагатимуть у кафе, де люди особливо не контактують одне з одним. Інша річ – клуби, де натовпи. Натовпи у клубах, до речі, нарешті дозволила Бельгія. Тут у п'ятницю вперше за 19 місяців відкрилися дискотеки. Ми так довго цього чекали. Відкладали гроші і тепер їх витрачаємо. Спустити місячну зарплату дуже легко. Що ж стосується інших коронавірусних обмежень, то вони в країні відрізняються залежно від рівня імунізації. На півночі країни, у Фландрії, масковий режим у магазинах, школах, офісах скасували, бо там вакциновано 90% населення. В Брюсселі досі скрізь у приміщеннях потрібно одягати маску, бо тут вакцинувалися лише трохи більше половини містян. Але обмежень дотримуються усі. Я жодного разу не бачила, що хтось був без маски в громадському транспорті чи в магазині. Зняла всі обмеження щодо ресторанів, клубів і громадських місць Швеція, бо влада вирішила, 75% провакцинованих – достатня підстава для повернення до нормального життя. Олена Абрамович, Олександр Васильченко, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі визнали винним у незаконному фінансуванні своєї виборчої кампанії 2012 року. Вердикт суду – рік за ґратами. Утім, покарання він відбуватиме вдома. Таке дозволено, але носитиме електронний браслет. Своєї провини Саркозі не визнає, мовляв, не контролював виборчі витрати. Для 66-річного екс-президента це вже другий судовий вирок за поточний рік. Навесні Феміда присудила йому 3 роки за ґратами у так званій справі щодо прослушки. Ніколя Саркозі та його адвоката визнали винними у спробі незаконно отримати інформацію щодо розслідування іншої справи стосовно незаконного фінансування президентської кампанії 2007 року. Цього тижня спалахнув українсько-угорський газовий скандал. Усе через підписання угорською стороною нового довгострокового контракту з «Газпромом». Київ і Будапешт дзеркально викликали на килим послів і обмінялися різкими заявами. Україна наполягає, що дії Угорщини підривають енергетичну безпеку всієї Європи. Наслідками газового контракту Угорщини та Росії вже зацікавилася Єврокомісія. Відповіли на закиди Росії. Кажуть, не порушують нічиїх прав, а міністр закордонних справ Угорщини заявив, документ зворотньої сили немає. І якщо переглядатимуть його, то не раніше, ніж за 10 років, як це передбачено контрактом. Я був дійсно здивований, навіть шокований через рішення українського уряду. Газ для будь-якої країни має стратегічне значення. Якщо ми не матимемо газу, то люди не зможуть опалювати будинки та квартири. Промисловість зупиниться. Ми співпрацюємо з російськими поставниками газу десятиліттями. Останній контракт тривав з 1997 року до позавчорашнього дня. Нам потрібно було ухвалити нову угоду. У відносинах з Угорщиною дуже важливо відділяти, знаєте, як каже приказка, не плутати грішне з праведним. Газ – це грішне, а захист нацменшин, розвиток
чи за забезпечення прав української громади в Угорщині, угорської в Україні, це праведне. Ще раз наголошу, що ми готові і прагнемо до нормальних, повноцінно нормальних дружніх стосунків з Угорщиною, які враховуватимуть повністю національні інтереси обох країн. Та попри заяви всіх сторін, з 1 жовтня Росія припинила транзит газу територією України в угорському напрямку. Взагалі, газова ситуація в Європі – це провідна тема цього тижня. Бо ціни на газ на біржах – це справжнє енергетичне ралі. Щодня новий рекорд. Уже зараз 1000 кубів блакитного палива коштує на рівні $1200. Такого не було ніколи. І проблема в тому, що Україна частину палива купує на європейських хабах. Крім того, орієнтується на ринкові ціни. Та чи витримає їх наш бюджет? Які цифри побачать люди в платіжках? І що робити владі на місцях? Чи вистачить їм грошей на опалення лікарень та шкіл? Цього тижня центральна та місцева влади разом з «Нафтогазом» підписали меморандум, де зафіксували тарифи. Та чи працюватиме цей документ? На місцях сумніваються, каже наш Ігор Левинок. На європейських енергетичних біржах ціна на газ ледь не щодня б'є нові рекорди. Українці з острахом чекають на початок опалювального сезону. Як переживуть цю зиму невеличкі міста, які просто не потягнуть таке коштовне блакитне паливо? Селище Сосниця на Чернігівщині. Батьківщина видатного українця Олександра Довженка. Центр громади. 7,5 тисяч мешканців. Тут є кінотеатр і він працює. Будинок культури зібрав учителів. Педагогів вітають із професійним святом. Ритм маленького містечка. Та незабаром він має змінитися. Концертів і кіно не буде. Культуру на зиму заморозять. На період опалювального сезону переміщення трьох організацій в одне приміщення, яке опалюється дровима. Андрій Портний, сосницький селищний голова, каже, нічого не вдієш. Рахує бюджет і цьогорічні видатки за газ. Вимальовується сума непідйомна для громади. Ну, якщо в минулому році на енергоносії пішло газ і тепло у нас пішло десь в районі 3 мільйонів, то на наступний рік 10 мільйонів. З економією в середньому йшло 100-110 кубометрів газу в сутки. На початку 2000-х сосницький будинок культури перевели на газ. Це зручно і тоді було вигідно. Стару твердопаливну котельню закрили і згодом вона зникла. Як знаєте, як добрий український господар. Коли підключали газ, то грубочка і піч має залишатися в хаті. Ну, знаєте, як довіра до держави, довіра і одного людей, одного до одного, це така досить складна річ. І потрібно час, щоб виховати людей на довірі. Всі проти, не тільки батьки. Пенсіонери навіть пропонують для того, щоб купити твердопаливний котел і опалювати це приміщення. Сосницький будинок дитячої та юнацької творчості. Ще один кандидат на переселення. Опалюється газом. Директорка каже, заклад відвідує 350 дітей. Танцюють, малюють, виробляють ось таку красу. Керівниця уявити не може, що їм доведеться пакувати валізи. Тепло, компактно, аудиторії невеличкі. Столики, ось ви бачите, пристосовані для цих діток. Всі умови є для того, щоб нам тут займатися. Крім однієї. Грошей на газ. Так, але, звичайно, це велика проблема. Але все-таки державі треба думати в першу чергу про людину. Подумати про газ і про тарифи. Днями у столиці зібралася вся політична верхівка країни. Президент, прем'єр, спікер і міністри. Від регіонів мери і голови громад. Слово бере президент Володимир Зеленський. Каже, тарифи на тепло для споживачів та бюджетної сфери будуть незмінними. У залі оплески. Ми підписуємо меморандум, згідно якого до кінця опалювального сезону тарифи на тепло, тарифи на гарячу воду для населення не будуть зростати. Я вважаю, що це велика перемога. Уряд ініціює зміни до бюджету. Хочуть збільшити видатки на субсидії. Громадам обіцяють фінансову допомогу і реструктуризацію боргів. Разом з народними депутатами ми внесемо зміни до бюджету і збільшимо програму субсидій на 12 мільярдів гривень.
Але насправді ніхто не розуміє, за рахунок кого, за рахунок чого будуть компенсовуватися власне ці витрати нашим підприємствам теплової енергетики. А це вже Львівщина, місто Жовква. 13 тисяч жителів. Садочки, школи, бюджетні установи тут працюватимуть у звичному режимі. Тутешній мер у цьому певен. Що ми цей опалювальний сезон пройдемо спокійно, що не потрібно буде закривати установи, переводити людей чи переводити дітей зі школи. Енергоощадність – друге ім'я цього компактного давнього містечка. Завдяки енергоефективним проєктам Жовква майже позбулася газової залежності. Вклали все понад мільйон євро. Допомогла Європа. Як ви бачите, це тріска, це відходи деревини, це може бути тирса або дрова. Модернізація та утеплення споруд, котельні на твердому паливі і є результат. Дуже є економія до 50% на опалення. І ціна на тепло від деревини торік була на 10% нижчою за газ. Тепловики кажуть, опалення дровами не панацея, а радше страховка від примх газових трейдерів. До того ж, це екологічно. Коли газ дорожчає, деревина або альтернативне паливо також дорожчає. Тому це не питання дешевизни, а це питання більше заміни газу. Амбітні плани щодо енергоефективності складають вже і в Сосниці. Максимум 2 роки ми взагалі не будемо залежати від рішень держави. Я маю на увазі, глобально, я маю на увазі в плані тепла. Ми перейдемо на місцеві альтернативні енергоносії. Щоправда, терпіти незручності кінотеатру, будинку культури, дитячому центру творчості вочевидь доведеться. Для них уже готують ось цю будівлю, яку раніше орендував технікум. Споруду опалюють дровами. Усе нове – це добре забути старе. Щоб тут було комфортно та тепло, треба десь близько 200 складометрів дров. Це близько 20 прицепів. Сюди переведуть і працівників комунальних установ, і 350 школярів. Економія значна. Ми десь економимо в районі 50% від потреби тих енергоносіїв, які в нас необхідні для того, щоб пройти цей опалювальний період. Ось ця будівля була зведена у другій половині 19 століття. Погляньте, яка архітектура. Колись тут була жіноча гімназія. Із переваг тут товстелезні стіни, які, вочевидь, триматимуть добре тепло. Ну а з недоліків, погляньте, які віконні рами. Ймовірно, їх і встановлювали тоді, коли зводили цю будівлю. Шибки деінде потріскані. Віконні рами майже потрухли. Треба міняти, погоджується керівник. Це все ми найближчий, на коротший термін, це ми все застеклимо. Та мами учнів збентежені. Сезон починається знов коронавіруса, то я не розумію, як це взагалі можна всіх в один котел скинути. Тож, як пережити опалювальний сезон? За підписаним меморандумом, газ для бюджетних установ має бути по 13,5 гривень за куб. І по 8 гривень для домогосподарств. Та меморандум – це лише заява про наміри. Отже, покладатися на обіцянку з Києва чи здобувати енергетичну незалежність найближчим часом доведеться вирішувати керівникам на місцях. Держава ще не до кінця усвідомлює, що потрібно такі речі впроваджувати по всіх інших містах. Ігор Левинок, Даніїл Снісар, Сергій Килимник, Максим Чеблін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Бізнес у смартфоні. Скільки заробляють українські блогери? І де навчають майбутніх тіктокерів? Усе про сучасні тренди дізнайтеся після реклами. Це подробиці тижня. Продовжуємо. Альтернативне життя у віртуалі. Для когось це можливість втекти від реальності. Для когось спосіб заробітку. А для когось нова політична технологія. Соцмережі вже давно перестали бути суто розважальним майданчиком. Це територія молоді, і зайти в неї для політиків означає перемогу на виборах. А для підприємливих українців це справжній клондайк. Тож, як перетворити лайки на гроші? Скільки заробляють українські блогери? І чому навіть в українських вишах вирішили навчати премудростям тіктоку? Про все це розкаже Яна Танчак, а ще разом з найспівочішим ректором країни Михайлом Поплавським, в якого, до речі, мільйони підписників, і сама стала зіркою тіктоку. Вони популярні. У мене 2,7 мільйона в тіктокі. Та багаті. Пост 1000-1200 доларів. Колись люди звичайних професій, а нині – блогери. До блогерства я працювала преподавателем музики. Як стати віртуальною зіркою і перетворити вподобайки на долари? Емоції, цікаво, хороша ідея.
Саша Чистова – одна з найвпливовіших блогерок в Україні. Кілька років тому в Каннах навіть отримала міжнародну блогерську премію. За життям дівчини стежать 1 700 000 людей в Інстаграмі. Я просто живу красиво, знімаю це все, за мною слідять люди. І, в принципі, так це працює. Саші 23, і хоча сама вона зі Львова, живе красиво, переважно в подорожах. Принаймні в інсті, здебільшого фото та відео з мандрів, а ще зустрічі з друзями, світлини в білизні. Словом, дівчина все виставляє на загал. Як у любого чоловіка, буває плохое настроєння і хороше. Є моменти, коли мені хочеться менше знімати, і бувають моменти, коли навіть дуже сильно плохо, але вмісті того, щоб закритися від аудиторії, я будто би хочу допомогти їм. Вот так у мене це проявляється. Таких, як Саша, називають інфлюенсерами, якщо простіше – лідерами думок. Їхнім коментарям нині люди довіряють більше, ніж традиційній рекламі. Коли людина має дуже багато підписників, вона вже стає фактично як медіа, як мас-медіа для своїх шанувальників. І, звичайно, до такої людини звертаються рекламодавці, які пропонують гроші. Але ж чи справді соцмережі про реальне життя? Це не про реальну життя. Це тут все залежить від твоєго восприйняття. Якщо людина дивиться одне відео і думає, що другой человек, который это снимал, так живет каждый день, то это уже проблема. А проблема в тому, що віртуальний світ – це все ж таки вигадка, а от реальність не підмонтуєш і не відфільтруєш. Дослідження самого Інстаграму, які потрапили до журналістів, свідчать, соцмережа збільшує тривожність у підлітків. І все через так звані фільтри. Буквально секунда, і я виглядаю фактично як кінозірка з глянцю, з ідеальною шкірою та макіяжем. Без пластичного хірурга можна миттєво змінити свою зовнішність і бути ідеальними. Фільтри, маски, фотошоп і реальність зникає. Усе заради вподобайок та підписників. Ну, допустимо, грудь чуть-чуть по формі зробити, але при цьому треба акуратно, щоб стіни не йшли за груді. Ден – професійний фотограф. До нього часто звертаються користувачі Інстаграму з проханням зробити світлини для своїх сторінок. То, що ви бачите в Інстаграмі, це далеко не те, що є в житті. В основному просять, ну там, где-то грудь підняти, где-то живот втягнути. Зараз ви не побачите ні одного навороченого блогера без професійного контенту. Бути не тим, ким є, а тим, ким хочеш бути. У соцмережах здебільшого шукають визнання, особливо підлітки, розповідає психологиня Мариня Дворник. І ладні буквально на все заради лайків. Інстаграм є доволі нарцисичною соцмережею, там пред'являються своїми кращими сторонами. І тому ніби приховується оцей момент реальності, реального життя, що є якісь там складнощі. Тому отут основне питання, як не втрапити в цю пастку нарцисичних порівнянь і підміни потреби, за якою йде користувач. У нас зростає ціле покоління людей, які 100% споживають контент і картинку реальності соціальних мереж. І дійсно їхнє сприйняття реальності світу формується з тих штучних, фактично, ну, часто штучних образів, які вони бачать в Інстаграмі. Пройдемте, я вам покажу, як живуть настоящі блогери. Знайомтеся, це жителі TikTok-хаусу – Нікіта, Ліля, Юля та Катя. Їхні відео набирають мільйони переглядів, але до цього кожен із них ішов роками. Знімати я почала ще 3,5 роки назад, ще коли TikTok був мюзиклі. Вот. Просто тому, що мені нравились вот эти все ля-ля-ля, переходики всякі. Я почала знімати, а потім я спробувала комедію, вони почали заходити. Заради підписників і вподобайок блогери залишили свої професії. І про це не шкодують. Я захотів стати блогером, став блогером. Захотів би на завод піти, пішов би на завод. Я працював на хорошій спеціальності, але потім просто йшов, тому що хотів стати блогером. І з 1000 підписників просто почав кожен день знімати. І потім просто набрав свою аудиторію. Та
найскладніше – цю аудиторію втримати і наростити, бо для цього підписників щоразу треба дивувати. Дуже важко так все время взаємодействовать з публікою. Це забирає сили. Це кажеться легко, на самом деле це дуже важко. Нужно бути унікальним самим собою, і к тебе люди потягнуться. І це найскладніше, бо як втримати баланс між справжністю та відфільтрованою грою? Для цього є свої прийоми, навички, зрештою, як у будь-якій професії. Ось такі тікток-хауси доволі популярні в Сполучених Штатах та сусідній Росії. В Україні їх поки що лише кілька. На першому етапі ми вибирали, щоб всі блогери були абсолютно різні по аудиторії друг от друга і по контенту. І вони починають в самому хаосі вже колаборуватися, переганяти друг друга аудиторію. В цьому і є, тобто це фішка домов. Але якщо хтось не дотягує в акторській майстерності, вокалі, танцях, навчать. Така собі фабрика зірок для інтернету. В Україні TikTok сприймається як юмористичний контент. Тобто середній чоловік в Україні сидить в TikTok 37 хвилин. Мы с ребятами в доме, мы создаем какие-то позитивные ролики, чтобы люди, заходя в эту социальную сеть, они отдыхали, расслаблялись и поднимали себе настроение. Тіктокери кажуть, якщо працювати над відео довго, воно навряд чи збере мільйони лайків. Краще виходить, коли імпровізують. Зрештою, це і є той необхідний елемент справжньості. Для роботи потрібні телефон, штатив і натхнення. Навчають і мене. Включаємо звук і включаємо таймер. Можна порепетувати в цей момент. Треба зробити таке движення вправо і вліво. Все. Ставка на відео, а не на текст. І на короткий формат, аби все було чітко і зрозуміло. Мова, яка зрозуміла молоді. На такий формат роблять ставку і політики. Зрештою, вона спрацювала 2019-го, коли Зе-команда змогла залучити електорально-пасивну молоду аудиторію. Те, що за віртуальними соцмережами реальне майбутнє, розуміють усі. В Україні повно курсів блогерства. А ще тепер можна стати навіть дипломованим тіктокером. У Національному університеті культури відкрили факультет тіктоку. Найвідоміший ректор Михайло Поплавський зустрічає нас у яскравому рожевому костюмі та окулярах. Щойно вийшов із заняття з тіктоку. Підтягуються і дяді, можна власці, вже підтягуються і бабушки, і дідусі, вже багато і старше покоління в тіктокі, тому що воно дуже швидке. Миттєво 15-20 секунд. Люди не хочуть дивитися, наприклад, багатосерійні фільми. Це вже тільки старше покоління. А молодь, вона сьогодні хоче, щоб воно було перше емоції, цікаво, хороша ідея, і щоб їх заряджало і рухало їх вперед. Трендове відео для TikTok Поплавський ексклюзивно знімає із подробицями тижня. Яна Танчак, Володимир Самченко, Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Такими були подробиці цього тижня. Дякую, що дивилися і прощаюся до наступної неділі.